До Дня Соборності України у просторі «Затишно» організували майстер-клас по створенню української ляльки-мотанки. Такі заходи у просторі проводяться регулярно, розповіла Тетяна, адміністраторка простору. Сьогоднішній майстер-клас приурочений до Дня Соборності України. Це свято відзначається 22 січня кожного року. Взагалі соборність – це для нас дуже таке потужне свято для нашої країни, тому що це єдність і це дуже важливо для нас наразі. Сьогодні відвідувачки створювали ляльку «Берегиню дому». Вона виконує роль оберегу і символізує мудрість та добробут у родині, розповіла майстриня Олександра Тютюникова. Це наша давня традиція, і ми її відроджуємо і зберігаємо. Адже мотанка – це оберіг роду. Це те, що спрадавна мама робила, клала своїй дитині у колиску. І вже потім, коли дитина виростала, вона цю мотанку брала і передавала вже своїй доньці. Ідея проведення майстер-класу зі створення ляльки-мотанки виникла давно. Раніше організаторки заходу отримували подібні запити від відвідувачів, розповідає Тетяна. Ми як по запиту створили саме цей майстер-клас, були відгуки і в телеграм-каналі нашому, і вручну у скриньку відгуків надійшло пару таких запитів. Створення такої ляльки – це також спосіб вивчення українських традицій та власної історії, каже Олександра. Це берегиня роду, це такий мостик між нашою історією, тобто історію навіть свого роду, своєї сім'ї і для майбутніх поколінь. Більш за все мене зацікавило саме те, що Україну знають, так, вона багата традиціями, але це вишиванка, так, це якісь символи, а ось мотанку менш знають. І тому мені здається, що ось це і потрібно відроджувати. Вікторія проживає у Миколаєві тимчасово. Приїхала з Херсона. Каже, що таку ляльку робить вперше та мріє про перемогу. Коли я почула про майстер-клас з виготовлення мотанки, то я вирішила прийти цьому, тому що я ніколи це не робила. Звичайно, я мрію про перемогу нашу, про мир і сподіваюся, що такі якісь символи спокійного, тихого, мирного життя нам допоможуть. Захід відвідали семеро жінок та дівчат за попередньою реєстрацією. Тетяна розповідає, такі заходи вони організовують кілька разів на тиждень. Ляльки-мотанки, як оберіг, майстрині забирають із собою. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.